Доброго дня, мене звати Вадим, я представник компанії «Демос», виробника сільськогосподарської техніки. Сьогодні хочу представити вам нову одиницю в нашій лінійці – це зубова борона. Бачивши попит на ринку таких зубових борін, ми вирішили створити таку борону для фермерів від 30 до 200 гектарів, які мають трактори, які можуть без проблем працювати з даною бороною. З розвитком ринку землі ми побачили, що досить багато утворюється нових фермерів, і вони також хочуть працювати і хочуть розвиватись. І для таких фермерів ми створили зубову борону, яка підійде без проблем до тих тракторів, які є в таких фермерів. Це може бути від 80 до 150 кінських сил. Наша компанія використовує шведський метал, шведську сталь заводу SSAB для виготовлення нашої продукції. І ми вирішили також цю саму сталь задіяти в виробництві даної зубової борони. Наша борона має ширину захвату 9 метрів. І ми зробили таку конструкцію, щоб вона була складна. І в нас транспортна ширина 3,5 метри. Це дуже зручно на переїздах і взагалі в користуванні. Бо багато знаємо борін, які є або причіпні, або нескладні. Тобто це є незручності. Ми зробили таку борону, яка складається, яка є навісна. Вцепив до трактора, підняв, поїхав, розклав і працюєш собі далі. Циліндри ми використовуємо українського виробника високої якості. Гідравлічні шланги італійські у нас встановлюються. Вся електрика, ліхтарі у нас польського виробника компанії Весем. Протестувавши велику кількість самих робочих органів, ми вибрали найкращий оптимальний варіант і встановлюємо його на нашу борону. Але якщо клієнт хоче собі встановити якогось імпортного виробника зуби, ми теж можемо це зробити. Наша фабрика використовує тільки якісні матеріали, також ми використовуємо німецьку фарбу, а використання якісної фарби запобігає утворенню корозії.